Вітаємо вас на каналі Стри стамески для різьблення по дереву. Сьогодні на огляді універсальний набір з 12 стамесок, який дозволяє працювати як у геометричній, так і в об'ємній різьбі. Розпочнемо ми з півкруглої стамески серії Аю. Використовується для м'яких виямок, заокруглень і створення плавних елементів в орнаменті. Кутова стамеска серії Аю, яка формує чіткі контури, лінії та дозволяє будувати геометрію. У наборі є два флажки-ножі, вони призначені для точної геометрії, прорізання ліній, кутів та дрібних деталей. Завдяки цій формі мають максимальний контроль у різі. Та два штихелі 7-го профілю, які використовують для формування об'єму та плавних переходів, та 9-го профілю для глибшої вибірки, створення тіней та підсилення рельєфу. Вибірка для вирізання ложки ідеально підходить для різьблення чаш, посудин, кукс. Також ніж для зняття матеріалу, формування загальної форми та роботи по контуру. Також до набору входять дві тренувальні дощечки, одна з готовим орнаментом, а друга чисто для власних ескізів, брусок з липи і заготовка ложки. Стри – інструмент, який працює разом з майстром. Підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.